Где какая бабушка за рулем? 99 лет. А что, бабушки не ездят, только дедушки могут. Девочки? Давай, ну, давай, что 30, будешь невеста на капоте. Дай себе еды. Горошинки. Идут и две горошинки. Смотри, я на дверь, как смотрит дядька на тебя. Думаю, кто это такая идет? Что это? Я хочу сказать, Альбинка, тебе дуже вкусняться колбаски. Конечно, пиво хочешь? Не, я не люблю. Альбина каже, нам далеко идти. Где Костя? Когда мы идем до Кости в подвал. Ты знаешь, где мы там? Нет. Куда ты меня ведешь? Альбинка, вот скажи, я иду нормально, или нет? Альбина, меня если так сплатил, через паскудины. А ты голову взяла. В смысле, халат? Знаете, без Сиви, да, все равно мне сказала, что я не как сарделька. Сарделька. А я сказала, что красивая женщина, правильно? Аккуратно лезь. Я правильно сказала? Да. Красивая женщина. Я бачила, як гордиться, Светя. Все, стопе. Чого? Я бінка, ззаду ви. Альбіна, бусинки. Я що отак стану. Горошинки. Отак і одинаково. Що, квадрат? Ну я, у мене фігура така красива. Я з любої сторони красива. Да. Да. А хто не ходив по прогулочці? Дивіться, в нас тут я хочу стати. Кстати, дівчатки, давайте колись поїдемо якесь утро на Староконне. Собачок побачив. Так це треба їхати коли? Тогда. Ну, коли я вихідна, так. Да? А ти коли? Понедельник і четверг. А четверг, що собачки є там? Я не знаю, я на Староконке вже 1 000 000 років. І я не була. Мені а там собачка, може, я відпотіскати. А ти купиш собі собачку? Ха? Купиш собі собачку? Так у мене стільки, 4-5 купити ж, да? Ха? Боже, а куди ж ми йдемо? Можна спросити? Ви домой ко мені йдемо? Зачем? Вот, смотри, где это колесо? Шпицек. Где это колесо? Это та сама, да? Да, у меня такая черненькая. Чуєш? Дивіться, ми вітрину лишили, Альбіна лишила. Да, і куди ми йдемо? Ми просто хочу узнати. Та ми йдемо, ну зачем говорити на всіх, щоб знати, куди ми йдемо. Ми домой ко мені йдемо. А ти тут живеш? Ось тут недалеко. Йдемо. А що тобі дому? А що тобі мама приготувала? Мама, Ксюша і учительниця по математиці. А що тобі сьогодні мамулечка твоя приготувала? От тобі холодець. Мама хоча не варте? Ні, я не люблю холодець. А я люблю. Я говорю, от хто ходить? Плаття Гуччі, резинові шльопанці. Крокси. Да. Скажи, так модно. Да, мода виходить на вулицю, голі ноги. Ага? Да. Альбіна, я сьогодні утром, коли вийшла, я посинькла. Ну зато я була в Гуччі. Ну, да. У мене ноги, як у качки, стали сині. У ту пупиришку. Приїжджаю за Олесею, Олеся стоїть, штани, світер і куртка. Та Лесі постійно холодно, що ж там одні пості. 35 кг ще й в кросовках. Ну, посиди, тут тут красиво, зі снігом було. Слухайте, я хочу сказати, що постійно таке на привозі, ви ж знаєте, що є саджанці? Дві красиві, але дві. Це як іти до виходу, то є саджанці, так це виключає, йдемо повністю жигульку. Я прийшла і куда-то, да-да-да, я прийшла і куда. І туди-сюди. Альбін, мені кажеться, я трошки поступлю, трошки не була. Ну, ми отримали від кожного року на сил річця. Ми взяли 35 ящиків, но із них розмірний ряд 7-8. Дивіться. Альбін, дивіться, Костик, 7-8. Альбіна, знайди строки, де тут строки? Так, 7-8 і до якого? До 15-10, а ні, до... Так, до 15-10, випуск 30-09. До 15-10. Так що, мої хорошенькі, дивіться. Рибулечка обалденно класна. Так, Костя, доставай. Я рибулечку держу. І погодрю на руці. Дивіться. Це ой, взяла в руки і маєш віч. Ні, ну Ваді, звісно, мені угодив. Ваді, звісно, молодець. Це 7-8. Альбінка, дивіться. Це знаєш таку? Взяла в руки і маєш віч. А якщо ти будеш багато говорити, дивіться. Оцей хвостик, як потильну один раз тебе, і ось все, і будуть губки такі, губки вам, типу, а якщо я уменшенюсь, бачиш? Конечно, уменшенюсь. В смысле не уменшенюсь? Вони якраз і уменшились. Дайся, нас гірливий час там не був назад, нема? Ось я не гірливий. 7-8. Це воздушна? 7-8-6-7, це воздушна тривога, бо я вам кажу, я вже задьорана. Це ж дивіться, получилося 35 ящик. Хвостик, а ну давай мені уменшенюсь. А ну сніміть хвостик, а ну хвостик. Олеся, йди до мене, давай цей ящик сюди. Я ж хочу їй показати, я сюди показала. Там, ні, сюди, сюди. Дивіться, Олеся, йди до мене, дивіться. Рибулька, вона обалдіє. Дивіться, по-перше, ви дивіться внутрі, вона прямо лезь, диві. Що це, знаєш, як печонка якось, що це таке?
печонка що? Так, да, це печонку не вірить. Я щось, дивіться, я щось печонку і рибу не бачила. Ви бачили сьому з печонкою? Я не форельку з печонкою. Я не бачила. Так, форелечки, а потім Леся, дивіться, провірити рибульку, дивіться, на оці очки, дивіться. Де вони? Щось запали, вони. А це розрізано. А, ну витягни ту око. Костя, витягни, вона щось косовка рибка. Ні. Костя, сьогодні рибка косовка, моя косуня. А, все нормально. Дивіться, значить, дивимося, дивіться, рибка. Рибка, рибочка моя, красотулечка, поцілуй мене всігда, ти світулечка. Дивіться, значить, дивитися по рибці, да? Якщо главський не запав, ще рибка свіжаща. Потім жабра, дивіться, вони аж бордові, які вони, жабра, вони аж бордові. А сама рибулька, якшеньки. Так що моя рибулечка приходить, ой, боже, дві Костя, 8 кілограм, 8 кілограм рибка, представте. Ціна за кілограм 500 гривень. Стейки 650, філе 750 гривень за кілограм. Так що у світулечки є 35 ящиків рибульки. Розмірний ряд 7-8-8-9. Рибулька є, світулька є. Одним словом, ми знаходимося на пригоді. Рибулька в нас обалденно кусить. Дай мені роботу. І знаєте, я хочу сказати такому. А, туди йдемо? Давай, я йду туди. А я йшла, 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 рибочку знайшла. Сіла, присіла і далі пішла. Я хочу сказати, що я народна артистка привозу. На привозі? Немає артистів. От дві Альбіна заходять від неї. Альбін, на привозі артистів немає. Немає. Я главна артистка. Да. Я думаю, що так, так. Я артистка погоріла театру опери і балету по названням «Привоз». Якщо буде якийсь конкурс, визивайте світулю, так, зайчик? Да. А я йду, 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 я йду. І, ну, я весела жінка, ну, я по житті весела. Що мені буде? Я розумію, життя така тяжела. Чесно, от вчора я, ти бачиш, як я сміялася. Я вчора погніла, почорніла, посиніла. Леся, виключай, показуємо другу рибку. Останню другу рибку. Так? Значить, дивіться, 35 ящиків рибних кусів. Ви знаєте, що філе в нас воно просто улітає. Ціна за філе 700 тисяч. Костіка, ну ти мені тою рибою по моїх губах. Я їх сьогодні уменшила, та зараз їх увеличила. Ну, опа, красавиця. Боже, а ну Костянечка, дивіться, яка рибулька. Боже, Костя, вона пішла, дивіться, яка рибулечка. Так що, мої хорошенькі, любий ящик, який є в дві внутрі льоду, вона приходить з льодиком, бачиш? У неї вона йде суха заморозка. На, Костя, вона ж із печонкою прийшла. Так, мої хороші, значить, рибульку ми получили. Забирай. Це що не все. Ми отримали сьогодні копчене філе. Дивіться, оце все. Це 35 ящиків. Покажи, це риба, диві. Оце все. Оце риба. Оце риба. А оце копчене філе. Воно приходить. Дивіться. А тут теж філе, Кость. Да. Дивіться. І це філе. Леся, дивіться. І тут філе, диві. От. Дивіться, везде. Ціна за кілограм 900 гривень. Якщо хочете, ми отако прямо на оці подложки вам і передамо. Ви знаєте, є соліне, є копчене. Соліне філе 750 за кілограм, копчене філеєчка, вона стоїть 900 гривень за кілограм. Воно йде мало-мало сольне. Йду, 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 філешечку несу, до тебе гості всегда я прийду, а ти набариш картошечки, а я візьму рибулечки, буде обалдену кусмичку, да, зайчик? Так. Кості каже, да. Так що, мої хорошенькі, рибульку ми отримали, філешку ми отримали. Це все, оце все ці ящики філе. Ну, вона дійсно нас хорошо подається. Вона йде на такі обложечки. Завтра ми утром знімаємо цю пленочку, ріжемо долечками. А ти картошечку принесеш завтра? Альбін, давай ти принесеш картошку, а я рибку. Ні, давай ти принесеш і картошку, і рибку, хорошо? Получається, коли включається камера, я тебе накормлю рибулькою і філішулькою. Ну, твори картошку, я зроблю філе. Давай страхову скидаю. А що ж ти робиш? Ти приходиш додому, твоя рідна мамулечка, їсточки наварила. Я тебе вже з мамочкою не живу, це все. Не живеш з мамочкою? Ти варила? Ти цвіта? Альбіночка з вами... Вона мене вигнала. Тебе мама вигнала? У тебе золота мама, Альбіночка. У тебе мамочка золота. Спасибо. Так. Всіх у нас мамочка золота. Ну, звари картошку по-хорошому, де місце філе. Леся, ти знаєш, ти така нагла. Мамалику сьогодні ти їла, так? Да? Так. Поїла. Мамалику п'яла. Так, давай, Костя, картошку наварю. Твари шість картошок, світулечка бере рибулечку. А я пойду кислую капусточку, куплю помідорки, огурчики. Значить так, костика картошки, з мене рибулька, з тебе помідорки, а огурчики, капусточка. А все нарізає Лісюнька, от договорилися. Ну, завтра сміляно буде з мундірочкою і з рибулечкою. Рибулька, дивіться, Альбінка, ти знаєш кого? Дивіться, ваш, знаєш, ти його любить, дивіться. Так, поцілую вам. Губки маленькі, видиш? Я губки уменшила, я зробила бантик. Губки бантиком, світулька красиком, дай, дай, дай. Ні, надава, ляці, ляці. Це чути, до кого ти стає похожа, на кого ти? Вже я похожа на бременські музиканти. Гава,
говорят, цитулька классна, на привозе есть и у нее есть рыбка. Оп, пацуги, да? А ты что? А я ничего скромная, Альгина спила. А я Светуля спила, так что Альгина, Светуля, есть рыбулька, есть сало, солонина, есть. И самое главное, завтра будет картошечка.